У Лондоні працює наш кореспондент Богдан Цюпин. Прямо зараз він приєднується до нас із столиці Великої Британії. Вітаю, Богдане. Добрий вечір. Асанж назвав рішення головного прокурора Швеції важливою перемогою. Та чи наближує це чоловіка до свободи? Можливо, це одна з перемог, які Джуліану Асанжу треба ще багато для того, щоб бути справді вільною людиною. Сьогодні після виступу з балкона посольства Еквадору в Лондоні він знову пішов спати у посольство, де провів уже фактично 5 років під добровільним, можна сказати, арештом. Проблема в тому, що попри те, що закрите розслідування у Швеції, залишається ордер на арешт Джуліана Асанжа тут, у Великій Британії, за те, що він, коли був випущений під заставу, не з'явився до суду, як цього вимагав британський суд. І йому зараз загрожує арешт. Поліція в Лондоні підтвердила, що заарештує його за першої ж нагоди, і йому загрожує 1 рік ув'язнення за неповагу, за порушення цього рішення щодо його арешту і щодо його застави. Так що він не вільна людина, він знову пішов спати у посольство сьогодні після виступу. Богдане, оглядачі стверджують, що містер Асанж, взагалі Вікілікс, ставлять адміністрацію Трампа перед політичною та такою правовою дилемою. Адже сам Трамп під час кампанії схвально відгукувався про роботу Вікілікс. А нині міністр юстиції та директор ЦРУ називають арешт Асанжа своїм пріоритетом. Якого ж рішення все ж варто очікувати від Сполучених Штатів? Ну, напевне, будуть зараз рішення, можливо, схвалюватися і тут у Лондоні, наприклад, чи далі, скажімо, продовжувати справу з ордером на арешт, чи, можливо, буде якесь відповідне рішення британських органів у відповідь на рішення у Швеції. У Сполучених Штатах також повинні будуть вирішити, тому що між Британією і США є договір про екстрадицію. Якщо Асанжу висувають обвинувачення, якщо його хочуть притягнути до суду і будуть подавати прохання про екстрадицію, то, очевидно, Британія таке прохання буде розглядати. Зараз у пресі тут у Британії повідомляють, що може бути таємний запит Сполучених Штатів. Але у відповідь на таке запитання про існування такого можливого таємного запиту британський уряд поки що не підтверджує і не заперечує такого існування такого запиту. Богдан, взагалі, чим відрізняється те, що опублікувало Вікілікс від роботи журналістів, яка постійно публікує, скажімо, дані, які зливає їм представники адміністрації? Різниця, власне, невелика, Юля. Власне, і багатьом журналістам, можливо, в кар'єрі під час роботи доводиться деколи, можливо, комусь частіше, комусь менш часто вирішувати, що робити з інформацією болісною, так би мовити, чи, можливо, суперечливою. Коли хтось оприлюднює інформацію для того, щоб розкрити якесь зло, то це одна справа. Інша справа, коли люди маніпулюють інформацією або стають інструментом, як в даному випадку кажуть, що Вікілікс є інструмент Росії. Тобто, поки суд не вирішить, що Джуліан Асанж винен, він залишається невинною людиною. Дякую, Богдане. Нагадаю, з нами на зв'язку із Лондона був наш кореспондент Богдан Цюпин.